перевірку фізичної підготовки майбутніх полтавських поліцейських розпочали з жінок. Всього перевірило 100 претенденток. Інеса Маковецька – одна з них. 100 метрів пробігла, вважаю, що не найгірший результат. Думаю, що пройду в подальшому. Також віджимання не очікувала від себе, тобто вдома не змогла він навіть на трійку зробити по нормативам, які є в таблиці. Так, тут я змогла всі сили зібрати, тобто так і хоч не 3 бали, то я витягла. Інструктори розповідають, які вправи необхідно виконати та як правильно їх робити. Перший тест – біг на дистанцію 100 метрів. Дівчата, біжать, біжать, біжать! Ти поток управляй, не загубиш! Далі практично без перерви наступне завдання – віджимання. Та заліки приймають у нас кваліфіковані працівники вищих навчальних закладів з фізичної підготовки. Надіємося, що всі добіжуть до свого фінішу, здадуть на добре, будуть в добрій формі. Аби скласти залік у повному обсязі, один із нормативів – біг на 1000 метрів. Його здавали на стадіоні Ворскла. Після перевірки фізпідготовки на майбутніх поліцейських чекають подальші іспити. Далі будуть ще проходити тести і собеседування з вказаними сотрудниками. По суті, там уже на собеседуванні буде прийнято окончательне рішення. Тих, хто успішно склав залік з фізичної підготовки, чекає військово-лікарська комісія та психологічне тестування.